Привіт! Хочу показати своє замовлення, яке я зробила в магазині Мілого. Прийшло упаковане в такій коробці. Ось попередньо я її відкрила. Тепер подивимося, що там всередині. Дістанемо наш прайс. Ось наш прайс. Так, тепер дивимося. Це є форма для мила в вигляді динозавриків. Твердий силікон. Думаю, буде зручно виливати сюди мило з нуля. Ось такий. Так, далі. Це є кокосове масло вагою 900 грам. Вказано термін придатності до 3-го місяця 2019 року і країна-виробник Малайзія. Прийшло упаковане, з чим звелося, прийшло упаковане в такому відерці, попередньо закрите скотчем, що дуже добре, тому що літом кокосове масло тає і може розлитися. Але все ціленьке, не пошкоджене. І також масло насіння моркви. Тут вказано країна-виробник Германія, термін придатності до 4 місяця 2019 року і 50 мл. Ось такий маленький заказ я зробила в магазині Мило Опт. Всім дякую, пока!